Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з дитячим раком. За даними Всесвітньої організації здоров'я, щороку у майже 300 тисяч дітей діагностують онкопатології. В Україні рак виявляють у близько тисячі дітей. Більше половини з них – дошкільного віку. В якому стані зараз сфера дитячої онкології в Україні? Які види хвороби серед дітей найбільш поширені? І як вчасно виявити захворювання? Про це далі в нашому матеріалі. Гуляти з друзями. Ще ж? Куди ти хочеш поїхати? На море. І що там знайти? Картошка блінки. Шестирічний Артемко розповідає про свої плани після виписки з лікарні. Тут хлопчик вже більше року. Переніс складну операцію, десятки тижнів хіміотерапії. Попереду лише контрольне МРТ, яке має підтвердити, чи хвороба остаточно відступила. Вже фінішна пряма. Артем захворів, коли йому було 4, розповідає мама Надія. Завжди активний і непосидючий. Він раптом став млявим і спокійним. В один момент він почав жалітись, що його болить головка. І ми трошки, як сказати, думали, що це від планшету, оскільки зараз діти залежні від цього, і ми думали, що це від телефону, від планшету. Батьки повністю обмежили сину доступ до гаджетів, але головні болі не припинилися, тож звернулися до лікаря. В Артема діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Надія зізнається, для них із чоловіком це був шок. Але замість панікувати, почали нагайно діяти. Він у нас все розуміє, бо ми нічого не скривали від нього. Ми все говорили, що в нього маленька пухлинка, ми повинні її видалити. Мужньо проходили, тут всі діти сильні, настільки сильні, що... Терпіння в них. Злоякісне новоутворення хірурги успішно видалили, але торік стався рецидив. Артем знову розпочав боротьбу із раком і знову успішно його подолав. Від цього ніхто не застрахований. Щоб ми цим не зволікались, чим швидше ми звернемось за допомогою, тим, думаю, що кращим буде. Що раніше виявити недугу та розпочати лікування, то більше шанси на одужання, підтверджують і медики. Втім, кажуть, це не завжди вдається. Адже найбільша небезпека раку в тому, що на початках він безсимптомний. Рідко ми бачимо дитину, яка прийшла на ранній стадії захворювання. Взагалі це вже є продвинуте захворювання, коли є, на жаль, метастазування. Але ми знаємо, що... Батьки уважні, і діти, які приходять, і не завжди мають симптоматику. Вже коли симптоматика яскрава, тоді звертаються до лікаря. В онкогематологічному відділенні Івано-Франківської обласної дитячої лікарні із 25 ліжок наразі всі зайняті. Давно не було порожня. Завжди є діти. Ми приймаємо багато внутрішніх переміщених дітей, і тому стараємося, коли є можливість запланувати, ми плануємо, що значить та дитина виписується, та лягає. Стараємося виходити з положення. Такого, щоб діти стояли в черзі, очікували, такого нема. Найбільше маленьких пацієнтів із злоякісними захворюваннями – центральної нервової системи, пухлинами мозку та нирок, розповідають медики. Саме ці три види раку нині лідирують серед онкологічних захворювань у дітей в Україні. Раніше дуже багато було дітей з раком кісток, так, а зараз декілька років це є така трійка стабільна. Ще є діти, які мають різні форми лімфом, в основному підлітки, які зараз проходять хіміотерапію. Водночас статистика дитячого раку на Прикарпатті, як і в Україні, стабільна, кажуть фахівці. Щороку фіксується приблизно 1000 нових випадків по країні. Лікування діток нині проходять з європейськими протоколами хіміотерапії. Все оплачує держава. Бачиш, печінка не збільшена, селезінка теж не збільшена, файна, все. Так що дитина не тримається. Все мені написати по аналізу. Добре. Забезпечені і сучасним обладнанням. Наркозно-дихальний апарат, який дає нам можливість проводити всі маніпуляції у відділі. Все відбувається тут, якщо якась неприємна болісна процедура, дитинка тут дихає масочку, засинає, робиться все, що треба, дитина просинається, бачить маму, усміхнене мамине обличчя, і ми таким чином зменшуємо психологічне навантаження. Попри те, що попередити рак у дитячому віці неможливо, кажуть медики, дитяча онкологія аж ніяк не вирок. Завдяки сучасним протоколам, які зараз проводяться лікування, великий відсоток дітей, дуже багато дітей одужують. Лікарі рекомендують батькам звертати увагу на будь-які зміни, як у зовнішньому вигляді дитини, так і в поведінці. А ще не забувати проводити їх на профілактичні огляди. Завжди лікар-спеціаліст побачить патологію в дитини на ранніх стадіях. Але буває так, що дитина просто бліда або просто не має сили.
І батьки на це не звертають уваги. Знаходять тисячу причин, щоб пояснити стан дитини. Замість того, щоб взяти за руку і відвести до спеціаліста. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.